Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець. В ефірі телеканалу N1 програма про ЖК. Актуальні новини ринку нерухомості. Рада підтримала створення єдиного порталу «Житлом» для ВПО. 20 листопада Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 11281 щодо забезпечення житлових прав внутрішньопереміщених осіб. Він передбачає створення інформаційної бази даних об'єктів нерухомості для проживання переселенців. Законопроєкт підтримали 258 народних депутатів. Згідно з ним, найближчим часом уряд створить спеціальні комісії для обстеження об'єктів для подальшого передання в пільгову оренду, щоб розмістити переселенців. Фонд державного майна має надати відомості про держмайно органам місцевого самоврядування, про комунальне. Також за згодою можуть долучатися приватні власники. Для систематизації даних влада планує створити відкриту інформаційно-аналітичну систему, запустити спеціальний житловий портал і інтерактивну мапу з об'єктами. Переселенці зможуть знайти там дані про доступне помешкання та подати заявку на його отримання через особистий кабінет користувача. Законопроєкт також передбачає передання для ВПО будівель закладів освіти за умови, що вони не використовувалися за призначенням протягом останніх 12 місяців. Як повідомляли медіа нерухомі в новинах нерухомості, в жовтні 2024 року Кабінет міністрів погодив дворічний експериментальний проєкт із надання субсидій внутрішньопереміщеним особам на оплату вартості або частини вартості оренди житлового приміщення в декількох областях України. Субсидія діятиме на помешкання Чернігівської, Сумської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Дніпропетровської, Луганської, Донецької, Херсонської областей, крім тих, що включені до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Росією. Депутату Житомирської облради, власнику торгового центру, повідомлено про підозру у шахрайстві. Депутату Житомирської облради, власнику торгового центру, повідомлено про підозру у шахрайстві, повідомляє рупор новини Житомира. За процесуальне керівництво Офісу генерального прокурора повідомлено про підозру чинному депутату Житомирської обласної ради за фактами шахрайських дій та підроблення документів. За даними слідства, у 2021 році депутат побудував та ввів експлуатацію у Житомирі торговий центр. Надалі він реалізував механізм отримання дешевої електроенергії від АТ «Житомиробленерго» для забезпечення функціонування об'єкта нерухомості. Для цього при укладенні договору на електропостачання підозрюваний використав підроблені документи, які підтверджували розміщення за адресою ТЦ житлового будинку. Це гарантувало отримання електроенергії за побутовим тарифом, що в 2,5 разів нижчий за комерційний. Власник торгового центру надавав приміщення в оренду введеним в оману підприємцям і отримував від них компенсацію за електроенергію відповідно до комерційного тарифу. Загальна торговельна площа будівлі становила 2100 квадратних метрів. Внаслідок протиправних дій державним енергокомпаніям завдано 3-4 мільйони гривень матеріальної шкоди. Досудове розслідування здійснюють слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України, оперативний супровід СБУ. Скільки відсотків від своєї зарплатні українці віддають на оренду квартири? Як залежить вартість оренди та доступність житла від доходів та яку їх частку українці витрачають саме на оренду? Про це йдеться в новому дослідженні Lund та Work.ua, повідомляє Finance.ua. Першим кроком стало порівняння середніх зарплат в місті з медіаною оренди житла. У Києві, за даними Лун, оренда однокімнатної квартири становить 68% середньої зарплатні в місті. Для Ужгорода – це 87%, для Львова – 80%. Найнижчий показник у Харкові – оренда складає 21% зарплати. Якщо розглядати цей показник у мирні часи, то чим менше відсоток, тим вищий рівень добробуту в тому чи іншому місті. В Харкові через постійні обстріли та загальну небезпеку для міста оренда залишається дуже низькою від лютого 2022 року.
Тобто це не свідчить про загальний добробут в місті, але, зокрема, може бути фактором, чому частина людей не виїжджають у більш безпечні регіони. На противагу Ужгород, який є найвіддаленішим від зони бойових дій. У зв'язку з цим має великий попит на оренду квартир і, як наслідок, непритаманну місту високу ціну на квартири. Проте 87% від середньої зарплати для Ужгорода – це критично багато. І, власне, такі дослідження показують, що вартість оренди сильно вища за можливість людей винаймати житло, зберігаючи свій добробут на належному рівні. Оптимальним співвідношенням між витратами на оренду та доходами людини, за даними аналітиків ГЛУН, вважається той, де витрати на житло не перевищують 30% від загального місячного доходу. Це правило 30% є загальновизнаним стандартом у сфері економіки доступності житла та добробуту. У країнах Західної Європи, як от Німеччина та Франція, оренда в середньому становить близько 25-30% від доходу. Наприклад, у Німеччині середня зарплатня 3,5 тисячі євро, а оренда знаходиться на рівні 27%, що забезпечує відносно збалансовану ситуацію для більшості домогосподарств. У багатьох країнах Центральної та Східної Європи, де зарплати нижчі, навіть відносно недорога оренда може складати значну частину щомісячних витрат. Тоді як у країнах з високими доходами, такими як Норвегія чи Люксембург, оренда залишається високою, але легше покривається завдяки вищим зарплатам. Податок на нерухомість в Україні. Кому доведеться платити у 2025 році? У 2025 році власники житла в Україні продовжують сплачувати податок на нерухомість за зайві квадратні метри. Урядовий портал уточнив, кого саме стосується цей обов'язок і які ставки діятимуть, пише «Наше місто». Хто має сплачувати податок? Оподаткуванню підлягає нерухомість, площа якої перевищує встановлені норми. Квартири – понад 60 квадратних метрів, будинки – понад 120 квадратних метрів, комбінована нерухомість, включно з частками, понад 180 квадратних метрів. Як розраховується податок? Ставка податку залежить від розміру мінімальної зарплатні за попередній рік. У 2024 році вона становила 8 тисяч гривень, тому максимальний податок за кожен зайвий квадратний метр у 2025 році складатиме 100 гривень. Якщо площа квартири 65 квадратних метрів, власник заплатить податок лише за 5 квадратних метрів перевищення. Для об'єктів з площею понад 300 квадратних метрів квартири або 500 квадратних метрів будинки передбачена додаткова фіксована ставка – 25 тисяч гривень на рік за кожен об'єкт. Хто звільнений від сплати? Від податку на нерухомість звільняються фізичні особи, якщо їхня нерухомість стала непридатною для проживання через бойові дії, розташована в зоні активних або недавніх бойових дій, знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Санкції за несплату. Несвоєчасна сплата податку передбачає штрафи. Плюс 10% до суми за прострочку до 30 днів. Плюс 20% за затримку понад місяць. Названо вулицю з найдорожчою орендою нерухомості у світі. У чому ж її особливість? Вона обійшла 5-ту авеню, де орендна плата може досягати 19,5 тисяч євро за квадратний метр на рік. Міланська вулиця Віа Монте Наполеоне в Італії стає найдорожчою торговою вулицею у світі. Зростання орендної плати та зміцнення євро щодо долара допомогли європейській вулиці вперше за 34 роки опинитися на вершині списку. Про це пише The Guardian з посиланням на звіт Main Street Across the World. Видання зазначає, що якби назви Fendi, Dior та Valentino були стерті з вітрин магазинів, міланська Via Monte Napoleone була б такою ж самою, як середньостатистична вулиця у північній італійській столиці з типовим скупченням фургонів та поряд із Porsche туристами та місцевими жителями.
вулицями. Однак ця вулиця довжиною 350 метрів щойно була названа найдорожчою торговою вулицею у світі, обійшовши 5-ту авеню в Нью-Йорку, Нью-Бонд-стріт у Лондоні та Єлисейські поля в Парижі, і ставши першим європейським містом, яке очолило цей список за 34 роки. Орендна плата на вулиці може досягати 20 тисяч євро за квадратний метр на рік, пише видання. Повідомляється, що у найбільшій угоді з нерухомістю Європи за 2 роки люксовий конгломерат Kering, якому належить Gucci, купив престижне місце на цій вулиці на початку цього року. При цьому вона обійшла орендну плату на 5-й авеню, де вона може досягати 19,5 тисяч євро за квадратний метр на рік, але її зростання зупинилося. Зазначається, що до п'ятірки найдорожчих вулиць також увійшли New Bond Street у Лондоні – 17 тисяч євро, Цим Ша Цуй у Гонконгу – 15,5 тисяч євро та Єлисейські поля у Парижі – 12,5 тисяч євро. Також повідомляється, що Via Monte Napoleone, яка набагато менша за інші світові точки розкоші, є домом для найбільших у світі імен класу люкс. Італійські бренди Loro Piana з модним Bottega Veneta, а також, мабуть, з найнав'язливішим міланським брендом Versace. При цьому магазин Gucci знаходиться навпроти свого конкурента Prada в італійському люксовому протистоянні. Всі вони вважають за краще показувати свої колекції на тижні моди в Мілані, а не на показах в інших містах Великої Четвірки. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу програма про ЖК, де ми завжди розповідаємо про найактуальніші новини ринку нерухомості.